Да блять! Всім привіт! Мене звати Максим, і я вітаю вас на своєму ігровому каналі, де сьогодні ми почнемо проходити гру Sherlock Holmes The Awakened. Я вирішив зробити невеличку перерву між резидентами, тому це піде на 12-годинний вихід у нас кожного дня. Принаймні, я буду старатися, щоб кожного дня виходила. Що ж, це в нас гра про Шерлока Холмса від українського видання. Тут у нас є повна українська вокалізація, що дуже чудово. Тому ж не будемо затягувати та натиснемо нова гра. Побачимо, що себе гра представляє. Це гра від Frogwares. Доволі така хороша українська студія. Не одна гра в неї випущена, тому... Зараз проглянемо, що вони тут зробили. Розділ 1. Морок над Лондоном. Бейкер-стріт. Якийсь мужичок підіймається. Це Ватсон? Чи що? Dr. Watson, would you kindly close the Що Шерлок такий молодий? limit the price of your carelessness to merely hours of work rather than days? My apologies, Mr. Holmes. I found myself rather taken aback. I saw tidier houses in war-torn Afghanistan. Are those my surgical needles? I ran out of tacks and the matter required immediate attention. Was that my supper? Plainly not, for I was the one who ate it. I set it aside for this evening. And for that I am grateful. Is that my bed? Watson, since you've proven yourself a master of observation, might I ask you to apply your skills to a more pertinent question? Namely, the whereabouts of today's newspapers. They are the key to everything. The newsboy is usually reliable. Medically speaking, I often find that the key to everything is good sleep, in a bed. Your papers are here, on the table. Якийсь, звісно, Шерлок тут душнявий такий. Доволі. До Ватсона якось так ставиться дуже, скажімо так, неприязно. Якийсь він тут трошки, скажімо так, хамло? Що ще сказати? Хамло якесь, блін. І він якийсь занадто молодий, мені здається. От Ватсон так по віку, так, типу, такий, да, дорослий чоловік, типу, як там і в книг і так далі. А Шерлок, здається, ж таким молодим не був. Тобто він занадто, пацан, ну, років 20, я б сказав, би щось типу того, ну, 25 край. Так, і що він там? Він хотів щось там з газетою зробити. Він, коротше, з'їв його вечерю, на його ліжку тут стоїть, собі фігньою страдає, коротше. Якось реально він... Щось мене Шерлок, звісно, зараз трошки розчарував. Так, рухатися на ВСД для взаємодії, ліва кнопка, окей. Так. Visit Berkness Shop. Книжка. Можна оглядати. Barnes' bookshop has arrived, Doctor. Угу. Barnes insists on delivering the books to our door, even though we could easily walk to his shop. Це тут, типу, можна декілька предметів на одному місці. І чому, у мене питання, а чому немає української іменно озвучки? I never reply, but they keep coming. Англійською саме. Я думав, що тут реально повна українська озвучка, а не лише текст. Все ж таки українське видавництво. Хоча, можливо, просто не знайшли людей для озвучки, теж може бути. Так, напруга між Англією та Швецією значно загострилася після серії неприємних інцидентів, які сталися під час візиту до Лондона шведської принцеси Ільдур. Ну, коротше, тут новини. Окей. Local gossip, all of it uninteresting. Нічого цікавого. Нічого цікавого, Шерлок. I don't see the Strand. Where is it? Pardon me? I am on the precipice of uncovering a pattern of crime across London spanning many months and involving many men. The missing paper cannot be a coincidence. That's preposterous. My dear fellow, life is infinitely stranger than anything which the mind of man can invent. Well, life used your newspaper to wipe its posterior, so after that unpleasant discovery this morning, I disposed of it. Коротше, газети, яка йому потрібна, немає, I can да? deliver you something equally tantalizing. I have just returned from a patient of mine, Captain Stemwick, who... No, that will not do. Grab your coat, Dr. Watson. Let us hope nobody has collected the dustbin.
Ти вирішив забрати газету зі сміття? Наскільки ж там щось таке важливе в тій газеті має бути, що ти хочеш піти реально в смітті не шпоритися? Так. На дворі дощі, так варто вдягнутися по погоді. Відкрийте справи це, прогляньте гардероб за допомогою тап і вдягніть капелюх. Це? А чому капелюх, що не пальто якесь? Мені здається, ось такий одяг, типу, хоча б такий якийсь дощовик на плечах. І капелюх. О, оце такий шерлоковський стандартний капелюх. Чому б і ні? Одягнемо його. Це у нас окуляри на нього. Гаррі Поттер, бляха. Гаррі Шпротер. Вуса, борода, це, мабуть, маскуватися можна, типу. Так само грим. Ух ти ж фігня яка. А, якийсь... О, вишиванка, топ. А, це на Ватсона? Ні, ну чого, Ватсон в вишиванці, чому б і ні? А в мене вишиванка є? До речі ж, не так давно був день вишиванки. Ну, нам по-любому, хоча б, може, капелюха вистачить. Поганяємо в вишиванці, чому б і ні. Мокренько йому тільки, правда, походу чутка. Так, окей, нам треба... О, здорово. Ні, Ватсона вишиванка, кстати, поприкольніше, ніж в Холмса. А другої вишиванки немає? Ні? Де там гардероб? Немає якоїсь вишиванки цей? Блін, тільки така. Я б Ватсона віджав би вишиванку, бо б непогано. Так, нам сміття. Де? Ось сміття. Ось і газета. О, голка якась. Кактусова голка. Але там має бути гачок на кінчику. You were mistaken, Dr. Watson. The paper was indeed dirtied, but not how you implied. It's potting soil. See, Watson? The conspiracy is real. Someone tried to poison me. Poison? You? That's madness. Чим же ж тебе хотів отруїти, типу, голкою від цього? Якщо ґрунтом з горщика, то це там, де кактус був, то може просто хтось перевернув горщик на твою оцю газету, а не цей. Ну, кстати, Стренд, давай копію Стренда. Так, а чого ти кричиш тоді стоїш, що купляйте? А, ну тоді ясно. You're a bright child. I presume you see everything that goes on around here? Nothing gets past me, mister. Then tell me, did you notice anyone suspicious at my door this morning? Like the man with your newspaper? Precisely. What do you know? I know the value of a shilling. Dr. Watson? Cool, now I can take the day off. Так, давай розкажи, що він робив на порозі. Describe the man you saw. He was carrying a lot of books. Up to his chin they were. Never heard of a well-read assassin. Looks can deceive. Hence the appeal of disguises. Так, що він робив із Did you газетою? see what he was up to? Nah, not really. I saw him approaching your house, but I had a customer. Then there's a loud bang. I ducked down. Not because I was scared, because I wasn't. I had to protect the merchandise. And all I could see was him kneeling at your door. Окей, Which way did he go? Not sure. I was distracted by customers. Sorry. All right. You earned your shilling. That'll be all. Thanks, Mr. Holmes. Maybe I could be your eyes and ears. If you have more shillings. Окей, так, а може щось бахнуло? Може там в когось з підвіконня просто горщик бахнув на його газету та й все? А Холмс тут уже якийсь придумує, не знаю, щось зайве. Так, з'явилось нове запитання в покоях мислення. Відкрийте справи, натиснувши це і гортайте покої мислення. Прикріпіть правильний півдоказ, щоб відповісти на запитання. Ну давай окей. А покої мислення це у нас тут, да? Хтось зіпсував газету. Книгу від Барнса, голка кактуса може бути отруєна. Хтось зіпсував Стренд. Да, ні. Ні? Можливо отруєна, але це не точно. Тому я тут не буду нічого під цього читати. А, це тільки тут? Зникла газета Стренд. Лондонський вісник. Свідчення хлопчика-газетаря. Давай. Окей. Ну давай тут поставимо книги від Барнса. Окей, значить правильно.
Барнс, хлопчик з Діар, бачив підозрілого чоловіка зі стосом книг у руках. І саме цього ранку пан Барнс, місцевий продавець книг, доставляв доктору Ватсону роман. Голка кактуса для тихого вбивства, гучний звук. Схоже, слід зазирнути в книгарню парня Барнс. Може він з собою горщика ще там ніс? Або щось таке. Чого ти зразу думаєш, що голка отруєна? Get the strand. Get your copy of the strand here. Вона не виглядає, наче вона чимось там оброблена. Вона просто червоненька там, де кріпиться до кактуса, і все. Якось трохи цей. Так, відкрити справу це і натисніть X. Що тут, де тут? F читати, назад. А де натиснути X потрібно? Свідчення. Так, книгарня. І тут X поставити. The strand І here. знайти книгарню. Книги від Барнса. Ну це десь по-любому тут на вулиці має бути. На цій же ж. Або в одну, або в другу сторону. Ну, судячи по картинці, яка в нас справа є, то я поки що не бачу нічого такого схожого. Ходімо сюди, сходимо. Тут у нас якась швея. Ось Барнс Букс, бачу вже. Книгарня Барнса. А у нас якась мапа є? Є мапа. Бейкер Стріт, маєток Стівенса, книгарня Барнс. Але якось трохи дивнова та карта, ну тут. Я, в принципі, поняти, де тут, які проходи, то можна. Так, книгарня Барнса. Ходімо, зайдемо до нього. Поговоримо. Так, он він. Містер Барнс. Це ж він? Так, окуляри. Любить читати. Мішки під очима? Наслідок перевтоми, окей. У нього ще брудні руки. А чому не можу? ВСД рухати. Ось, диви. Чорниво від газети. Ну, газети розносив, то тоді ясно. Так, що він, книжку читає ще. Що ще? Оп, тут що таке? Та наведися. Сильно спирається на праву ногу, болить ліва нога. Окей. Високі підбори, хоче здаватися вищим. Ну, мені здається, в наш час високі підбори не надто здаються цей. Ну, не надто багато переваги дають, щоб казатися вищим. Так, у парня Барса темні кола під очима, наслідок недосипання, неврозної напруги. Він нещодавно почав накульгувати, можливо, його побили. Він носить високі підбори, аби здаватися вищим і сильнішим та в майбутньому відвадити нападників. Панові Барсу хтось погрожує, він може брати участь у змові проти мене. Та ну нафіг, ні, він трудоголік. Так, з руками пан Барс почав накульгувати. Може виявитися пішаком у чужій грі, хоча він навіть саме цього не усвідомлює. Ну давай, трудоголік, бо що, в нього руки в чорнилі, значить печатає газети, постійно не досипає, бо займається цим. Можливо, він не побив його, а він десь ліва нога в нього, тому що болить, тому що він щось собі уронив на неї. З руками пан Барс почав накульгувати, а під очима в нього глибокі темні коли за довгих годин важкої роботи. Да. Ну окей. Mr. Barnes, a word. Містер Холмс. Oh, for goodness sake. Він що, втікати почав? Тоді, мабуть, можливо, що я промахнувся. Who goes there? Sherlock Holmes. Now will you please? Mr. Holmes. Golly, I did not see you come in. Бреше. Would you Обманює. care to answer some questions for me? Well, I wish I could, but I am deep in the weeds with work. На місяць другий, а ніфіга ж собі ти дофіга хочеш. In a month or two. Come now, Mr. Barnes. It will only take a moment. Really deep in the weeds with important things. Well, help yourself to any book. Just take it and pay later. I trust you, Mr. Holmes. Barnes Коротше, doesn't робить seem все, to аби understand. відвадити, тому можливо є, що я промахнувся You're asking трохи. the right questions, Doctor. Let's find a way to coax him out. Z, місця взаємодії. Лесінка. The ladder is broken recently, judging by the freshness of the wood. То це він, походу, собі ногу навернув, коли на сходинка зламалася. Через то на нього нога. Тоді його точно не побили. So, З собачкою how's що? the dog now? Who's a good boy?
кісточок йому накидав. Barnes has always been a little odd, but this is uncharacteristic even for him. Окей. Що в нас тут ще є? Картина I could hardly кривовисяща. imagine anything more macabre. Та що там такого моторошного ти побачив? Ну така собі абстракція, вежа з вогником на горі. Ну, типу, нічого такого прям супер дивного. Так, 2. А ось, кстати, кактуси. Каталог екзотичних рослин на барновому прилавку. Називається він «Невмирущі рослини для невмирущого кохання». Для кохання. Можливо, це підказка навіть може бути. Що ще тут є таке? Єгипет. Basics of cryptoanalysis. Тобто до Cryptography криміналізу, in Egypt. криптографія у бар це цікаві Appears Barnes has an захоплення. interesting hobby. Окей, ну поки що нічого такого прям... Чого газета сама катається тут? Ну ти, блін. Покатушки, газетушки. Що тут ще є? Так. Ще якийсь прилавок. Ага, магазин видно. Finest Вон якась view London has to offer. дамочка стоїть. Так, а якщо для невмирущої любові, може він на ту дамочку запав, що напроти? An improvised stand, but it does make the flowers more visible. Ага. Ну, в принципі, поки що моя теорія тоді підходить. Якщо в неї там воно, я бачу, цвіточками торгує, походу. Якщо дивитися. То може він спеціально зробив повище, щоб вона In the цвіточки language бачила. of Mycroft's secret agents, it's a sign. Dried flowers are replaced when the job is done. I wonder who the recipient is. А ну, блін, Шерлок, ти щось сильно заганяєшся, мені здається. Реально таке відчуття, що Шерлок просто загнався і в нього параноя, що його хоче хтось йому зробити. Apologies, but I can't hear you. Цей не хоче зі мною говорити. На Z, отут ще. Ага, в нас Ватсон став з жовтеньким. We're looking for a cactus needle in a haystack. A spine in a bookstack? No, come on, Watson, think. А це він ж там свої замітки постійно пише про то, як ходить з Холмсом. Так, а ну давай сходимо вон з тою дамочкою, поговоримо напроти. Я б сходив би. Вона тут квітами торгує. Що в неї тут? О, кактус, кстати. О, кактус. І такі, кстати, голки такий самого кольору. І гощик Not as 300. damaged. Коротше, Severe, but softened by something. коротше, він на газету на нашу впав, It цей is горщик. damaged. The blow was severe, but softened by something. Та, коротше, мені вже все ясно. Був цей кактус і... Як його? Він ніс кактус, щоб її подарити, бо вона йому Familiar spot. сподобалась. That's what I found in my dustbin. І цей. Навернув кактуса поки ніс, бо ніс ще купу газет, коли розносив. Encouraging people to stop and smell the roses. Our national emblem. God save the Queen. It must take patience and care to produce a bloom so beautiful. I imagine so. I merely sell them. Ну, коротше, мені все ясно. Містер Барнс закохався в дамочку і вирішив їй подарити кактуса і так далі. Так, роздивитися. Що в неї тут? Так, буквовий погляд. Уникає зорового контакту чи неуважливо? Та уникає зорового контакту. Або реально неуважливо. Користується макіяжем, щось підкреслює чи приховує? Та блін, дамочка користується макіяжем, що тут такого странного? Жалобна брошка у жалозі за померлим чоловіком. Блін. Ну тоді я не впевнений, що містер Барнс до неї хоче підкатувати. Розкішна тканина, нетипово для робочого одягу. Щось ще? Ботинок. Чисте взуття, перевзулося на місці. Окей. Досі горює, готова жити далі. Блін. Пані Флемінг макіяжем приховує заплакані очі. Її сукня пошита з дорогої матерії, не надто зручна для роботи на дворі. На її черевиках не видно багна. Схоже, вона перевзулася, коли прийшла на роботу. Хоч вона і намагається забути про свою скорботу, вишукано вдягаючись, пані Флемінг усе ще носить жалобну брошку. На пам'ять про свого померлого чоловіка. Вона часто замислено дивиться на вдалечінь, думками вона блукає де-інде. Зваживши це все, можна зробити висновок, що пані Флемінг досі не оговталася від своєї трагічної втрати і готова жити далі.
Пані Флемінг носить жалобну брошку на пам'ять про померлого чоловіка. Її сукня пошита з довгої матерії не надто зручна для роботи, на її черевиках не видно багна. Схоже, вона перевзувалася, коли прийшла на роботу. Вона весь час роззирається вулицею, наче щось шукає поглядом, чи може когось. Хоча пані Флемінг шанує пам'ять померлого чоловіка, вона намагається почати життя з чистого аркушу, про що свідчить її макіяж і гарна сукня. Можливо, вона намагається повернути чиюсь увагу, або ж просто знову навчилася любити себе. Так, окей. В принципі, підходить і те, і те. Але непонятно. Ну, мені здається, якби вона горювала за чоловіком, то вона б очі красила, а губи не підкреслювала, типу, така, щоб бути така файна пані. Тому його до того, що вона готова жити далі, і це вона зараз блукає очима, бо вона видивляється якогось. Наприклад, містера Барнса. Окей. Mrs. Fleming, you look particularly lovely today. Is there a reason? Does a woman need a reason to look or feel beautiful? No, but your distant look suggests you seek one man's gaze in particular. Who told you that? Nobody. Merely a keen eye and some simple deduction. Well, I'll kindly ask you to keep your keen eye to yourself, Mr. Holmes. Але вона це м'яко сказала. Пред'явити докази. А є в доказах горщик, що тут стоїть у неї кактус. Портрет особистості пані Флемінг. Троянда. Кактус на тріснув. О, кактус на тріснув. Давай One of випри. these things is not like the other. Come again? The cactus. Those fearsome spines can prove a dole to remove, and the sap is often toxic. And a rose thorn can give you tetanus, but we still grow them. The cactus seems comparatively harmless, though you have me thinking it must be valuable. I was under the impression that you knew its price already. Your guess is as good as mine. The first time I saw this cactus was when I came back from my break. Окей. Що ми ще можемо її піхнути? Портрет, ну, пихати її портрет, вона ще на нас образиться. На трояндах. Давай оцього про зів'ялі What do you квіти. make of the flowers in Barnes' shop window? Well, they could use a bit of water. Do they mean anything to you? Mean anything how? I'm not sure I follow, Mr. Holmes. Why do you think they're there? Are you suggesting the flowers are for me? Ну, я так думаю. Seems likely, does it not? Oh, I hope you're right. Ага, вона вже намеки кинула, що містер Барнс цей. Так, так. Блін, багато тут треба тикати їй. Книг із криптології, вони зачитані. Це, думаю, не підходить. О, каталог Are you екзотичних sure you're рослин. asking the right person? I'm just a flower seller. Ага, тобто зразу навіть відшиває, якщо цей, да? Я поняв. Ну, давай I портрет. don't know anything about this, sorry. Окей. А це можна просто тупо все перетикати та й все? Немає ніякого I там don't цей. know anything about this, sorry. I don't know anything about this, sorry. I don't know anything about this, sorry. Are you О, familiar про пана with Барнса Mr. може бути. Barnes? Yes. Ну, No, not really. Well, in a way. What on earth does that mean? I know who he is, of course. But we haven't shared much more than a у little. неї такий пом'якшений голос зараз Yes. був. Each morning I go for a walk in the park with my dog, and most days I spot Mr. Barnes there with his new puppy. So we see each other. Actually, we once met briefly while our dogs played. He was quiet and seemed unsteady as he approached. But since then, we've never spoken. I often see him staring through the shop window. Sometimes I wonder what he thinks about that would etch such longing onto his face. Коротше, все ясно, реально, він навіть собі купив собаку для того, щоб разом з нею гуляти в цьому. Як його? В парку гуляти разом. Так, предмети. Портрет особистості. Чому Барнс так дивно поводиться? Окей. Книга від так, каталог екзотичних рослин. Угу, давай оце підв'яжемо. Підв'яжемо пані Флемінг. І що ми ще можемо тут підв'язати? Ставлення підійде так? Ні. Блін, фіговенько. Давай тоді ставлення пані Флемінг до Барнса.
Кактус у натріснутому горщику. І свідчення хлопчика-газетаря. Давай цей. Кстати, кактус у натріснутому горщику. Да, тоді тут треба прибрати. А як прибрати? Чи треба до кінця тепер? Я поняв, що неправильно. Ага, кактус на тріснутому горщику. Так, а ні, можна прибрати? Давай, блін, я хочу свідчення хлопчика-газетаря підтягнути сюди. Зникла газета Стренд. Ні. Так я і казав, пан Барнс закоханий у пані Флемінг. Пан Барнс поставив на підвіконні букет золотих квітів, сподіваючись привернути увагу квіткарки пані Флемінг. Він сподівається, що вона знайде до нього, щоб порадити йому, як краще поливати квіти, або ж такий учинок може бути просто виявом його розпачу. Барнс анонімно подарував їй кактус, замовлений із каталогу на його прилавку. Сумнівний вибір, звісно, але для Барнса він є символом вічного кохання, оскільки в каталозі ці кактуси описуються як невмирущі рослини. Це явно той самий кактус, який він зронив на примірник стенд, що лежав під дверима Бейкер-стріт 221Б. Цікаво, що він сам про це скаже. Все ясно, все понятно. В принципі, логічно все і класно. В принципі, це все було понятно, реально. Do not despair, Mr. Holmes. Even the best of us make mistakes. We better tell Mr. Barnes what we've learned. Ну і мені здається, зараз пану Барнсу буде дуже сильно ніяково за це, що ми це зрозуміли. I'm sorry, Mr. Holmes. I can't hear you very well from behind the door. You ordered a cactus from the plant catalogue and then left it for Mrs. Fleming as a gift. You place flowers in the window to get her attention and wear high heels to appear taller and more desirable. You are her secret admirer. Він в шоці там. I couldn't read this morning's edition of The Strand because it was covered in soil and spines. I know you dropped a cactus on it and then fled. Так що все, Барнс, зжени газету мені нову. Rest assured, we are not interested in disclosing your personal affairs to anyone, including Mrs. Fleming. Please come out. All right then. Головне, щоб нас ніхто не підслухав зараз збоку і не пішов міс Флемінг там розказувати про це все. So, you know what happened then? I was on my way back from the post office, having picked up the cactus and some books. It was quite an awkward package, heavy too, and when I got to your door, I dropped the cactus and your paper. Forgive me. I needed that paper to prove a theory and prevent a crime. Your actions were rather disruptive. Your clumsiness carrying the post is matched only by the clumsiness of your romantic Чого ти такий грубий, Шерлоке? It's true. I am useless with this sort of thing. I'm not even sure if Mrs. Fleming noticed. Та ні, вона трохи помітила. Ну, давай я знаю, що робити. Давай йому якийсь дамо йому якісь пару совєтиків. What is the worst that can happen? She rejects you, and you are freed from this endless purgatory. Ну, в принципі, да, він має рацію, але це трошки грубувато може вийти все. I do have a slight tendency to overthink things. Thank you. So, at last, we return to the matter of the paper. I'm investigating a string of burglaries. Did you perhaps read of any before the edition was spoiled? I don't recall, but you're welcome to read our copy for yourself. You had an issue of The Strand here all along? Well, naturally. I am a bookseller. I have a subscription to every magazine and newspaper in London. Я ж бачив її на столі, вона там каталася туди-сюди. Oh no, my apologies, Mr. Holmes. I'll make it up to you however I can. I am an expert on obscure languages and translation and Yes, okay. Just give me the paper. Коротше, ми собі хорошого друга завели, який нам допоможе, якщо що, в криптографії. Це, до речі, непогано. Так, Стренд 20, так, вибух калійної селітри сполохнув доки. Жодних коментарів від представників порту поки не було, і наразі невідомо, чи були на борту Москвич... О, шик!
Клас. Учора вночі мирний сон містян, які живуть біля лондонського порту, порушили гучні вибухи. Над доком здійнявся густий червоний дим. Відомо, що на момент вибухів біля пірса H3 був пришвартований торговий корабель «Москва», який готувався до планування в Європу. Жодних коментарів від представників порту поки не було, і наразі невідомо, чи були на борту Москви члени екіпажу. Свідки бачив, як калійна селітра висипалася в річку, проте відтоді доступ робітників порту на сторону досу. Блін, я думав, тут не буде написано, чисто сказав, клас, круто, що ця Москва потонула, наче як і та, що в Кацапів. Ну, блін, шкода. Було б круто, якщо б вона затонула. Слідчі дії завершено, але в мене, у мене там 48 з 50, щось я десь щось не подонаходив. А мені це не подобається. Блін, десь щось ще можна було обдивитися. Щось ще десь можна було обдивитися. Мабуть, це тут у пані Барнс було. An assassination did seem rather unlikely. There was supposed to be another burglary. I was certain of it. Something you wish to say, Doctor? No. Well, only that you have a remarkable faculty for deduction and pattern recognition, and that perhaps, if ill-applied... I see things that are not there. Yes. It is London. There will always be burglaries. Doesn't have to mean anything. So it seems. Forgive me. Without something to occupy my mind, I turn into an entirely different animal. Which brings us back to my news from earlier. I think I have a case for you, a real one. Truly? Indeed. Though perhaps not as thrilling as your stories from Cordona. A patient of mine, Captain Stenwick, told me that his servant disappeared. I said I knew just the man to help. What do you say? Oh, Watson. Yes, I know it's not the most tantalizing mystery, nor the story to launch my writing career, but... It's brilliant. Let's go. Oh, good. Well, his house is nearby. Come. Що ж, ходімо. Блін, кстати, 2 предмети гардеробу отримали. А що там за 2 предмети гардеробу нам дали? Так як там на це? Дайте вишиванок ще. А, ну це, походу, дали якісь просто ось щось отаке. А тут з пістолетом, но по-любому ж цей пістолет використовувати не можна буде. Ні, ну поки ми залишаємося в вишиванках. Для Ватсона щось дали, для Ватсона нічого не дали. Тут нічого не цікавого, нічого класного, нічого хорошого. Так, це в нас описи і так далі. Поки що непогана гра, але нам це там, мабуть, дали натяк за те, що Ватсон говорив, що якщо ви неправильно використаєте ваші детективні методи, то ви можете піти зовсім не туди, що типа він міг тут реально обвинити їх в то, що вони хотіли на нього напасти, типу вбити його і так далі. Якби не розібрався в цьому все правильно. Тому, мабуть, і в наступних всіх справах буде типу такий аспект, що треба буде обережно все вибирати, тому що якщо промахнешся, то неправильно розкриєш справу. Так, він сказав до якийсь там маєток. Маєток десь я знаходив, де тут, по-моєму, впереді якраз таки. Ось, по-моєму, цей маєток. Вже близько. Сюди? Ватсон, ти якщо хочеш показувати дорогу, то ти, може, поперед мене йди якось. Сюди? Мабуть, сюди, бо тут усього з констеблем хтось говорить. Did he put you up to this? Sir, the inspector has nothing to do with it. I'm telling you the same thing I tell anyone seeking a missing person. Good day, gentlemen. Forgive the intrusion. Captain Stenwick, this is my colleague Sherlock Holmes, the consulting detective I told you about. At last, a professional. This useless officer refuses to do anything about Kimmy here, my missing servant. What was your name again? I shall be certain to inform your superiors. Sergeant Ruffles. And it's my superiors who made this decision, sir. Ну, це, коротше, блін, йому сказали, що там стандартне правило 48 годин. Може він десь пішов і заблукав, не знаю, там. Правда, де можна в місті заблукати. Чому не будете розслідувати? Why has the police department decided not to help? We investigate murders, thefts, fraud, arson, real crimes. A servant walking away from his master is not our highest priority. That said, if we find Kim here breaking the law, we'll be sure to notify Captain Stenwick. Ну, це, звісно, таке собі. Have there been other disappearances lately? Of course, here and there. But when life is tough and opportunity comes knocking, you can't blame those who answer. Now, I must be off.
Best of luck in your search. You heard that, didn't you? The way that man spoke to me. I shall need your written testimony. Then we can lodge a Ні, а complaint. чому в них реально пропажі людей не являються якимись злочинами? Ah, yes. Quite right. Fire away. Коли зник When did you Кімігея? last see your servant? Kimmy here normally brings me the morning papers, but yesterday I had to get them myself. He must have escaped the night before yesterday. Давай опис. Tell me about Нам Kimmy. треба ж знати, кого He's розшукувати. foreign, a Maori, all the way from New Zealand. Biggest man you've ever seen, and as strong as two. Dark hair and fearsome tattoos. He doesn't speak a whit of English, never bothered to learn. But I made do with pointing. I invested a lot of money in him, so he must be found. Так, а де він May I жив? see your servant's bedroom? His shack is in the garden. You can't miss it. Did you search the room? Of course, but only to check he wasn't lying dead inside. Everything seemed normal at a glance. Чому він міг утекти? Is there any reason Kimahir may have left? I should think not. He had all he could have wanted. Gainful employment, new clothes, and all the cabbage he Ти його could eat. тільки капустою кормив. Ну ти, конечно. Did Kimahir make off with anything of value? Heavens, no. I would have mentioned it to Sergeant Ruffles. Still, he must have fled with some money on his person. No, no. I kept his wages in my safe. For security. Тікав I раніше? take it this is the first time Kimahir has vanished? Undoubtedly. The man seemed terrified of the city. I think it was all the noise. He never left this estate. Should he cause any damage, I will bear the responsibility, for it was I who rescued him from savagery and brought him here to England in the first place. All right, Captain. I think I have enough to get started. We shall first take a look around the mansion. Go ahead. I'll be here, mentally drafting my complaint. Ну, звісно, на самому початку гри був дисклеймер про те, що все, що тут, типу, такі оці стереотипні речі, типу, це рабство і так далі, або до погане відношення до темнокожих і інших національностей, це все було в ті часи, і якби вони приносять свої вибачення, але це для того, щоб гра була, скажімо так, історично достовірною. Типу, показувала все те, що в цей час відбувалося насправді. Ну, звісно, ставлення капустою одною кормив, звісно. Я б теж, блін, тікати почав, якби мене одною капустою кормили. Ой. О, статуя зламана. Може він статую ламанув? Давай поглянемо. Може він ламанув статую, злякався і втік. Тут що? Сліди, до речі. Що? Ну, а чому оглянути не можна? Ну, слід можна A оглянути. shoe print, roughly size 11, with a worn-out sole. These are a workman's boots. Угу, це його черевики. Кров? Chewing tobacco. Тютюн жувальний. А чому він такий темний? Ти що, його поки жуєш, він згорає, чи що в тебе в роті? А чому це не можна? Що не так? Що не так з цією фігньою? Обертати, а де вихід? Нагору, можливо, статую глянути, що вона цей. Не можна статую глянути, що в неї голова відбита? І він не пересувається тут нормально. Ну, в два з трьох. А де третє? Статую... Блін. Тільки АД рухати. На інструменти теж не працює нічого. Ну оцього, ну воно щось якоюсь зеленушкою закрите чомусь. А може треба просто якийсь вивід зробити перед тим, як цей? Давай спробуємо. Куди веде слід Кімігії? Решти жувального тютюну. Отак, отак. Ні. Ага, і рештки не працюють. Окей. Сліди в саду. Ну, а з синенького у нас більше нічого немає, а там тільки під синенький є комірка. І я не знаю, чому воно не дає оце обдивитись. Це, як щонайменше, це трошки дивно. Чому воно не дає отой слід обдивитися. Ну давай, бляха, і оце він тут жив. Коротше, в мене все більше є таке враження, що він реально просто втік.
Різні подробиці про навколишній світ. Коли з'являється хвилясте зелене коло, тисніть Q, щоб детальніше оглянути певну річ. Не забувайте прикріплювати відповідні докази, без цього деякі зачіпки не відображатимуться. Я поняв. Ага, тобто тут можна глянути, а там цей. Оп. Тут у нас сліди, я бачу. Ну, не можна? А якщо я там натисну Q, коли цей прокатить? Ну і? Відбиток коліна, хтось ховався. Looks like a knee print. Someone knelt here. The amount of chewing tobacco suggests they were waiting a while. А, тобто він ховався цей за статуєю? Like an open book. Що таке? Що є попередній наступний? Так, зібравши достатньо зачіпок, гравок може скористатися уявою, щоб відтворити минуле. Натисніть Q, щоб побачити вузли уяви. Провзаємодійте з вузлом, щоб побачити, а тоді відтворити точну версію подій. Це типу сам Кімігія тут ховався. А, це треба ще знаходити ще точки, да? Окей, я поняв. Що тут ще де можна побачити? Ну, мабуть, вже далі тільки в його будинку. Хатина Кімігії. Так, кострик. No air coming through it. Повітря крізь неї не проходить. Кістка спаляна. А це не людська кістка? Бараняча? А, рештки трапези, окей. О, це що? М'ячик. Що це таке? Камінь. Heavy chemical odor. Lend me your nose, doctor. Селітра? I'll never forget that smell after my time in Afghanistan. That's an opioid, Mr. Holmes. an Опіоїд, narcotic. наркотики. Ясно. Щось ще, ну зова сама. The ashes are long since cold. Ну, коротше, що він тут уже дуже давно був, ну це логічно. Якщо він втік ще, коли він сказав там позавчора. Так, що у нас тут? Трубка курильна? Чи це... А, ні, це музичний інструмент, A походу. Maori nose flute. Gurus. Gurus, they're called. Носова сопілка, фу, нос піхати. Нос би я не піхав би. Clothes made of Hessian. Is Stenwick really so miserly? Ну, походу, що да, Стенвік реально скупий. А по його відношенню до цього, як він говорив, скільки Is капусти, this скільки a зможе з'їсти. Taniwha, a Maori water spirit? Or something else? Ну, можливо, реально дух води. Окейушки. Що у нас тут ще десь є? Ось тут на підвозі. Оп. Кусок A тканини. scrap of Hessian. Кусок мішковини. Ящик зламаний. These were sturdy boxes. It would have required a serious blow to break them. Ну, може він з кимось тут реально хтось підкрався сюди, сів там на коліно для того, щоб похитити цього Кімігію. Лицем ось, бачите, тут реально драка була. Impressive. The sack of grain retained the shape of an impact. Someone hit their head here. Його реально, його викрали, походу. А де, що ще? Щось десь ще має бути. Бо один із двох. На к'юшки щось видно? На к'юшки нічого не видно. Десь шаркає, тільки що шаркає? А, я ж на де ще рухатися ж можу, блін. Ну, підзорна труба. Я ж... А чого як я на неї перед цим наводився, то нічого не було. Ну і... Так а чого ти підзорну трубу саму не зараховуєш? На приколі чи що? Значить тут... А, ну можна саму трубу Small подивитись. navy spyglass. Блін. Якийсь ти, звісно, трошки заторможений по цьому був. Так, що в нас тут ще є? А, подожди, тут що? Тут дим не виходив. ЄР. Не виходить. Тут що? Попередній.
Ні, він не спиною був, це точно. Як їх міняти? Ну він в мішок втопився головою. Якщо він лицем туди падав, то він по-любому цей. Як? Чому на R-ку не ставиться наступний? Я не розумів. Так, ще в нас отут. Паралельні сліди колес, да. Його потім на колеса закинули і повезли. І ось через сюди його вивезли. This lock is quite unusual. It appears that the key should be bent to the right. Ключ має бути вигнутий у правий бік. Значить, що ще ключ десь треба знайти, да? Давайте трошки глянемо, що в нас по доказам. Чи вже, мабуть, дивитися, що по доказам ми будемо цей. А що у нас тут? Стренд, сліду капітала, одяг із мішковини. Неправильно, підозорна труба. Так, і... Підзорна труба, стренд. Не працює. Блін, а як повністю убирати цей? Як прибирати оці от зроблені? Куди веде слід кімії? Предметів у нас так реально поки що інших просто предметів немає повністю. Так, ну а тут більше про взаємодіяти, можливо, хіба що тут десь? Є чим про взаємодіяти? Кстати. О, хтось кусок тканини засунув. The rag reeks of smoke. Someone plugged the chimney. Це щоб в Кімігії були проблеми з цим всім. Для того, щоб його там димом задушити хотіли, походу. Як варіант, варіант. Ну, коротше, поки що нічого не понятно. Ну, прикольно, доволі класно. Що ти мені стрівочку показуєш? Ну, коротше, будемо розбиратися, що це за стрівочка вже в наступній серії. Ну, поки що прикольна, цікава гра. Побачимо, що вона з себе покаже далі. А поки що на цьому зупинимося і дізнаємося, що ж тут з Кімігією сталося вже в наступній серії. Що ж, ставте лайки, залишайте коментарі, обов'язково підписуйтесь на канал та до зустрічі в наступній серії. Всім пока! Never made that shit.